був такий, ганяв Максим Мускаль. Такий був собі мускалисько. А то було в моїй рідної чочі, там на серверах сусіднє село. Ну і вже, знаєте, каже, облава, а там в хаті був хлопець-партизан і була дворідна сестра. Воно вже облава, ті мускалі пішли, перейшли, а той мускалисько буде якусь гранату кидав до хати. Розумієте? А той хлопець якось відбив і того Максима вбило. То потім ту чочу, то її збили, була чорна, так били, взяли зборів. А туди, як вийшли в наше село, і так там сікли, то все згоріло.